Так, машинку положили на бочок. Треба добратися до насоса. От він є у нас. Як його знімати? Треба просто повернути в якусь сторону. О. Так. І тепер зняти. Є. Тут треба кліму зняти. Я то для заспокоєння беру ще, ставлю відмітки, куди яка фішка вставляється, хоча по ідеї тут нема значення. От, насос зняв. Видно, яка поломка. Бачите, крильчатка не тримається на місці. Ну, це може бути від того, що якісь там копійки попадають, або накип. Я грішу, в принципі, в своєму варіанті на накип. Тут ще по ходу замітив, що в машинці розбиті вже оці амортизатори. Один я вже зняв. Бачите, це я вже зняв один амортизатор, він взагалі вийшов з ладу повністю. Оце новий, як має працювати. Для того, щоб стримувати сам барабан на обертах. Тут ще замітив який нюанс. Ось старий амортизатор. Тут резинка, в неї заходять ось такі пальці. Ну, а в новому тут якийсь отвір вужче, є така пластмаска. Ну, я вирішив, що ту пластмаску зняти. Можливо, це взагалі така тільки пластмаска, щоб вона просто так має бути, а при установці знімається. І тоді це все підходить. Ну і тут ще нюанс побачив. Тут в посилі опору, тут сотка, де там от написано 100 тих N, ніби сила опору того амортизатора, а тут 120, де там воно є трохи сильніший. Не видно, чим на другому видно, тут 120. Так, нові амортизатори на місці. Цей і цей. Тепер тут повичищав все. Ще я от замітив, яка є різниця між новим насосом і старим. Бачите саме кріплення. Отут оці вусики, які ловлять кріплення в іншу сторону. Тут треба отак в цю сторону закручувати. Ну ніби зажимати, а тут на іншу. На новому, бачите. Але в принципі, надіюсь, що проблем не буде, бо тут нема ніяких обмежень. Можна з будь-якої сторони його закрутити. Так, підключаю фішку. Де там є? Одна. Друга. Є, ну і тепер тут спробую якось затиснути, прокладка є. Так, о, зайшов. Надіюсь, що там нічого не впирається. Ні, все добре. Ще по ходу вирішив перевірити щітки на моторі. Недавно вони мінні, так що тут ще проблем нема. Ставлю на місце, подивився, все добре. Бачите, налив води, щоб перевірити, чи там нема підтікання. Хай так машинка трошки постоїть, потім гляну знизу, чи там сухо. Тепер підняв, бачу, що паркет сухий, значить всі з'єднання тримають герметично добре. Хочу подивитися, що там той накип, який є в барабані, чи він не поступає знову сюди. Шкода нового насоса. Ну, поки що немає. Так, от викачав ту воду. Що була в барабані, знову хочу перевірити, що робиться з тим відстойничком. Бачите, такий є накип.